Стартують вихідні масштабним міжнародним турніром із карате «Юніон Кап». Учасники виходитимуть на килим у суботу на СКА, вулиця Клепарівська. Того ж дня хуліганитимуть спортивні панянки. Стадіон «Юність» прийме другий тур чемпіонату України із жіночого регбі-7 серед команд вищої та суперліги. У неділю у Винниках трюками дивуватимуть публіку майстри воркауту. Відтягування, відтискання, фрістайл та ще багато дисциплін можна буде побачити на стадіоні на вулиці Стрілецькій. На десерт львів'янам приготували футбольний поєдинок. На головному стадіоні міста Карпати прийматимуть Ворсклу.